Всім привіт! Онук колишнього президента Франції Шарля де Голля, пер де Голль, заявив, що західні країни заздалегідь планували змову проти Росії. За його словами, в безпрецедентному економічному і фінансовій кризі Росія не винна, Євросоюз і США тим часом всіляко намагаються покласти відповідальність за нього на Москву. Кількість і глибина санкцій показують, що все це було сплановано дуже давно, і що це, по суті, справжнісінька економічна війна, вигоду від якої отримують американці, сказав пер де Голль виданню. Крім того, онук французького екс-лідера, торкаючись теми заморозки активів Росії, вказав, що жоден інший народ з часів переслідувань євреїв під час Другої світової війни не зазнав такого грабежу, як російський народ сьогодні. Раніше чинний президент Франції Еммануел Макрон констатував розсинхронізацію між США і Європою. Французький лідер пояснив розсинхронізацію у відносинах країн цінами на енергоносії. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!